OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Народний депутат України Микола Княжицький вважає, що олігархи Фірташ, Коломойський та Пінчук поки що не відмовляться від своїх медіагруп, як це зробив Рінат Ахметов. Таку думку він висловив в ефірі телеканалу «Еспресо». Принаймні, такої інформації зараз немає. Хоча вже очевидно, що вплив на аудиторію зараз відбувається не лише через телевізійні канали, але й все більше через інтернет-контент. Проблема зараз полягає в тому, що ми втрачаємо те, що називається зовнішнім плюралізмом. Внутрішній плюралізм – це коли на одному каналі представлені різні точки зору, а зовнішній – коли є багато різних власників і влада ними не монополізована. Але мене більше страшить не це. Мене турбує, щоб ми не перетворились в Росію, де в одному центрі вирішується, що по всім каналам показувати, додав він. Було телебачення і не стало. Днями найбагатший українець олігарх Рінат Ахметов зворохобив спільноту своєю заявою. Ліцензії на мовлення телеканалів медіагрупи України віддає державі, а друковані і онлайн-ЗМІ закриває. Серед причин назвав так званий антиолігархічний закон і неможливість ведення бізнесу в умовах війни Росії проти України. Водночас про таке рішення дізналися 4 тисячі працівників, частина з яких чи не в один день лишилася без роботи. Що могло спонукати Ахметова вдатися до таких дій та що буде далі з медійним бізнесом, дізнавалася Олена Рабінська. Моя країна, моє телебачення. До побачення телебачення. А саме, десяток каналів із медіагрупи України, що входили до Ахметівської інвестиційної компанії System Capital Management, віднині припинять мовлення в етері. Рінат Леонідович, найбагатший українець Рінат Ахметов повідомив, віддає ефірні та супутникові телеліцензії на мовлення у власність країни, низку медіа-активів закриває. Мовляв, усе робить вимушено, бо півроку, які в антиолігархічному законі передбачили для продажу медіа, короткий термін. А ще російська воєнна агресія проти України – усе це не дало Ахметову продати медіабізнес на ринкових умовах. Витрати на медіа є, політичних дивідендів немає, а національний марафон робити треба. Медійні експерти та народні депутати припускають, Ахметов вирішив скинути збитковий баласт. 5 мільйонів людей вижили в Україні за роки незалежності завдяки допомозі фонду Ріната Ахметова. Також надав фонд Ріната Ахметова. Рінат Леонідович, мені знайомі з вами лічно. Президент шахтаря Рінат Ахметов. Олігархи часто використовують свої ЗМІ для лобіювання, там захисту інтересів основного бізнесу, а зараз немає що захищати. Да? Ну, начебто. Мені здається, що тут є якийсь елемент шантажу. Медіа Ахметова використовувалися дуже часто з політичної точки зору. Він дуже постраждав від війни, бо саме знищення Азовсталі і багатьох інших його підприємств, звичайно, дуже сильно по ньому вдарило. Можливо, очікував, що влада захоче з ним домовитися, його ресурсами, його медіа, для того, щоб в якийсь спосіб співпрацювати для захисту від агресора. Але у влади такого бажання немає. І влада робить все для того, щоб фактично монополізувати медіапростір. А ще у медіаспільноті одразу нагадали про осінній публічний конфлікт Ахметова із Зеленським. Тоді президент навіть стверджував, що бізнесмена хочуть втягнути в підготовку до державного перевороту. До політичних чвар додалися втрати частини бізнесу через велику війну. Витрати, які він несе на цю медіагрупу, вони майже такі самі, які були і до війни, а можливості впливу на державну політику за допомогою цих телеканалів, вони на сьогодні суттєво обмежені. Через те, що діє єдиний марафон, через те, що взагалі, в принципі, сьогодні питання впливу на державну політику відійшло на другий план, бо всі зайняті виживанням. Ліцензії на мовлення – це не телеканали зі співробітниками, а лише можливість мати свою кнопку на телевізійному пульті. Відмовляється вести діяльність як медіа, але активи вони залишають собі. Ну, тобто це торгові марки, техніка, бібліотека величезна того, що було знято, виходило в ефір, того, що не вийшло в ефір через війну. Замороження ведення медіабізнесу, але
в якийсь сприятливий час, можливо, його і можуть відновити. А поки що частина колективів каналів, які від 24 лютого працюють із Польщі, продовжують ефірне мовлення у межах єдиного телемарафону. Поки що і в загальнонаціональному марафоні, і Фрідомі група «Україна» буде брати участь, просто закривати цей слот свій, який 6 годин, який вони закривали, але очевидно, це буде відбуватися, поки усі ліцензії не будуть передані у власність держави. Ну, є певний період передачі цих ліцензій, там він може один місяць, то навіть до двох місяців займати. І після цього Нацрада з питань телебачення та радіомовлення вже буде вирішувати про подальший конкурс. Крім ліцензій, друкованих видань та сайтів, ще у медіагрупи «Україна» є доволі успішні ютуб-канали, які, до слова, Ренат Ахметов не віддав державі. І останнім часом один із них – «Україна-24» – здобув мільйонні показники у ютубі. Їх можна зберегти, бо ж мовити онлайн на міжнародній платформі можна без ліцензій. Однак в офіційних заявах інвестиційної компанії жодної інформації про те, чи будуть використані ці майданчики у майбутньому. Чи це вихід дійсно його медіагрупи з українського ринку? Чи це зміна бізнес-моделі, і ми побачимо в якомусь іншому вигляді реінкарнацію, да, його медіа-імперії, але вже не в тій формі, в якій вона існувала до цього? А поки це не зрозуміло. Якщо в Україні біда, я буду з України і з України. Що буде з кількома тисячами працівників медіагрупи «України» нині невідомо. З джерел п'ятого каналу ми дізналися. Частина співробітників телеканалів Ахметова дізналася про втрату роботи у день оприлюднення заяви. Олена Рибінська, Олексій Тищенко, п'ятий канал. Ліна Костенко отримала орден почесного легіону від Франції. Це найвища нагорода країни, яку присуджує президент за цивільні заслуги. Вручення відбулося в посольстві республіки в Києві, повідомила журналістка Мирослава Барчук. Приналежність до ордена є вищою відзнакою пошани і офіційного визнання особливих заслуг у Франції. Для поетки нагорода стала абсолютною несподіванкою. Втім, Ліна Костенко зауважила, що справді любить Францію. Зазначу, це перша публічна поява письменниці за останні кілька років. Вшанування наших героїв президент Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» 14 військовослужбовцям, яким присвоєно звання Героя України. Також глава держави вручив нагороди членам родин загиблих захисників, удостоєних цього звання посмертно. Президент наголосив, що за цими нагородами не просто подвиги героїв, а врятовані життя людей і обов'язкова поразка російських окупантів. Тисячі людей віддали свої життя за волю й незалежність України. За словами Зеленського, усі покоління українців завжди пам'ятатимуть подвиг тих, хто зупинив російську навалу і наближає нашу перемогу. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.